Нікіта, 5 запитань. Давай. М'ясо чи овочі? М'ясо. Коли востаннє був в магазині для дорослих? Десь років 7 назад. Що там купував? Нічого, просто ходив, дивився, угу, з цікавості. Яке у тебе було прізвисько в дитинстві? Малий. А з якою твариною асоціюєш Володимира Зеленського? Так, ну не знаю. Зараз, ну реально, якщо так, щоб без барсук. Повтори три рази, денацифікували та не денацифікували. Денацифікували, та не виденацифікували. Три рази. Денацифікували, та не виденацифікували. Денацифікували, та не виценакували.